повернувся сюди на машині часу, то хочу сказати, що Довженко був дійсно талановитий кіношник. Я хочу сьогодні подивитися з вами його перший фільм «Ягідка кохання», якщо ви, звісно, не проти. Сама програма, якби, з нашим баченням була складена так, щоб дійсно і були і сучасні волинські фільми. І от волинські фільми якраз від 80-х років, коли от кіностудія набирала обертів. Тобто, знову ж таки, фільм «Довженка. Ягідка кохання». Тобто, скажеш «Землю, землю». Теж, я думаю, всі не бачили «Землю» Довженка. Ну, але «Ягідку кохання» – то точно. Ніхто не знає, що це дійсно. Він починав з комедії, це наш кіногеній. Знову ж таки, цим хотілося зацікавити.